Вітаю усіх, хто зараз разом з нами в ефірі першого західного. Програма «Прямо в очі» та я, її ведуча Ксенія Клим. Сьогодні говоримо про реформи, реінтеграцію Донбасу та про те, наскільки безпечно сьогодні вільно висловлюватися в Україні разом із народним депутатом України Сергієм Шаховим. Я вас щиро вітаю в нашій студії. Пане Сергію, сьогодні стало відомо про цю спецоперацію, дякуючи якій вдалося вберегти життя журналістів. Журналісту Аркадію Бабченко. Як ви оцінюєте оцей, зрештою, цю операцію і цей крок, ці щупальця, які дістають українців, і не тільки українців, а ті, хто висловлюється вільно проти злочинів Кремля у нас тут, в Києві, в безпечній, скажімо так, зоні? Перш за все, це шана сьогодні Служби безпеки України, Генеральній прокуратурі, які вчасно спрацювали і, наскільки мені відомо, вже розкрито цей злочин і взяти під варту замовника цього нападу на журналіста. Небезпечно сьогодні в державі журналістам і говорити правду, але якщо ми будемо разом, якщо ми будемо об'єднувати свої зусилля, це нас тільки укріплює, збирає в кулак, і просто ще Кремль не знає, хто такі українці. Українці – це люди, яких не налякати. Що маємо робити для того, щоб зрештою це гуртуватися? Тому що ми бачимо на усіх рівнях у нас постійно йде конфронтація, у нас постійно в політиці йде один проти другого, замість того, щоб ми дивилися в одному напрямку, будувати одну єдину, цілісну і міцну державу. Про ці речі. Буду говорити правду, після відбуття Революції Гідності політики не вгамувалися, політики ще гірше почали грабувати, як в останній день. І чиновники також. Я молодий політик, який зайшов в парламент і лишився всього на тій території, я сам з окупованих територій, з міста Стаханова, який сьогодні місто Кадівка називається. Декомунізація повинна була відбутися, перше за все, в мозоку у чиновників, політиків, а не те, що заходжу до залізничників вчора там у Вінницькій області. Вони кажуть, о, картина, робітники стоять, працівники там на стіні намальовані. Це, мабуть, вже декомунізація повинна відбутися. Я кажу, перш за все, хай чиновники наведуть порядок в вашому місті, а потім будуть дивитися на ці стіни. Там вже немає Леніна, немає Сталіна. Там є просто робітник, залізничник, який є на стіні, який, в принципі, будували і робили наші батьки. Далі. Ви згадали про декомунізацію. Сьогодні дуже багато експертів, ну і, в принципі, з цим треба погодитися, що якби цей процес декомунізації відбувся 26 чи 27 років тому, то ми б не мали цього, що маємо зараз. Як відбувається декомунізація саме на Донбасі сьогодні і наскільки готові по-новому, справді, по-українськи дивитися на розвиток своєї країни кожен із мешканців Донбасу? Перш за все, чиновники та політики повинні подумати не про збільшення тарифів, які сьогодні є, не про збільшення ціни на газ, збільшення ціни на електроенергію. Те, що сьогодні не відбулося за 4 роки під час війни, деолігархізація не відбулася. Сьогодні жодна монополія не повернулася в державу. Декомунізація вулиць може відбутися, пам'ятники Леніна можуть повалити, куди заховати. Ми говоримо про свідомість. Немає проблем, але треба, щоб і в мозку людей щось змінилося. Вони не бачать змін, вони не бачать того, що йде покращення в державі. Наприклад, КПВВ Станично-Луганського району, де мій округ, а мій округ йде по 700 кілометрів з Російською Федерацією, люди кажуть, Сережа, Шахов, коли все зміниться? Скажіть, будь ласка, коли чиновники нажеруться вже, коли вони вже награбуються? Чи ці гроші пришиють їх до трун, коли вони їх заберуть? І сьогодні не відбудовується жодне підприємство. Я звертаю увагу, Міністерство відбудови Донбасу, мільярди гривень. Куди вони йдуть? Нема чого на Донбасі відбудовувати. Все зруйновано. Треба розбудовувати. Треба давати нові робочі місця. Треба давати вплив, енергію людей, нашу молодь повернути з гастарбайтерів з Польщі, з Італії, з Росії, з Москви, з Пітеру. Дати робочі місця в нашій державі. А не просто-напросто зичити в МВФ у гроші по 1,5 мільярда доларів дайте. Якщо не дали, пенсію затримали вже на 10 діб. Якщо не дали, зарплату
можуть і вам навіть затримати, уявіть собі, і на діючих підприємствах. Сьогодні везуть вугілля звідки? Везуть вугілля з Америки, з Африки, з тієї ж Росії. Пане дайте Сергію, 70 тисяч людей роботу, дайте сім'ям нормально жити. Це зрозуміло, ми знаємо і самі бачимо ці проблеми. Давайте будемо говорити тоді, точніше краще би взагалі робити те, щоб змінювати цю ситуацію, щоб ці мільярди, про котрі ви говорите, які виділяються на розбудову чи відбудову Донбасу, вони реально вкладалися в те, щоб його розбудовували. Що для цього робиться? Для цього точно нічого не робиться. Я є ініціатором розгіну повністю уряду. Я звертався до Гройсмана декілька разів, щоб пояснили ситуацію з Міністерством охорони здоров'я. Реформа правильно не відбулася. Вона написана навіть на бумазі, на папірцях правильно. А на реаліях вона взагалі не в правильному руслі йде. Не вистачає лікарів. 70 тисяч лікарів в тому році, за статистикою, поїхали з нашої держави. 2 тисячі лікарів сімейних не вистачає. Помножимо на 2 тисячі на кожного лікаря. 4 мільйони людей сьогодні залишилися без власних лікарів. Приїжджаєш до села, за рукави хапають, Шахов, допоможи, в нас немає лікаря. Хтось, хоч медсестра, може приїхати до лежачого, без ніг, без рук лежить, або цукор піднімається і так далі. Пане Сергію, у нас ще буквально зовсім мало часу, але я хочу про закон про реінтеграцію Донбасу. Наскільки він справді може вирішити ті проблеми, котрі ми маємо? Ну, називати війну проблемою – це, в принципі, не зовсім правильно. Але тим не менше. Парламент визначився, що справді в державі йде війна, в державі є окуповані території Луганської, Донецької областей та Криму. Парламент визначився з тим, що на сьогоднішній день є окупанти на тій території, є війська російські, які я постійно беру звідти інформацію, там залишилися мої лікарі, вчителі, мої друзі, які не поїхали через жебрацькість і не має грошей виїхати з тих територій. І вони постійно розповідають, що на великих підприємствах розбудовані російські казарми. Сьогодні немає того сміття, яке ще 4 роки взяли автомати, бандформувань, які бігали з автоматами, вбивали підприємців, грабували ту територію. Є справді казарми, є військові, які не відвели від наших кордонів свою військову техніку. Мінські домовленості не витримуються. Ми витримуємо Україну, ми всьому світу показуємо, що ми демократичним шляхом, мирним шляхом хочемо вирішити питання, не військовим. Росія цього не показує взагалі. Тому треба сьогодні, мінський формат себе вижив практично, треба робити будь-який формат. Лондонський, парижський, італійський. Хто в 94-му році давав гарантію, підписуючи меморандум Україні, що буде захищати нашу державу. Україна залишається останнім парканом для примара Гітлера. І це Європа повинна розуміти. А ми бачимо, що робить Європа. Північний потік 2. Сьогодні Америка може накласти санкції навіть вже на Європу. Ми бачимо, що вони женуться за за прибутками, за 3 мільярди доларів, хочуть відкусити воду України. Ми стоїмо до МВФ. Уряд просить в них гроші, а в нас ще 3 мільярди доларів хочуть відкусити. Тому нам треба негайно звернути на це увагу. Треба перезавантажити уряд нашої держави, якщо не буде позачергових виборів Верховну Раду, а я готовий, як народний депутат, позбавитися того мандата і розпустити Верховну Раду, щоб пройшло перезавантаження влади взагалі, всіх вертикалій. І почали працювати для людей, для всіх територій. Наскільки буде тоді ефективне це перезавантаження влади, якщо досі ми не маємо відповідальності тих, хто робив до цього речі, які, ну, от вони на рівному місці ж ніколи не виникають. Та? Перш за все, підґрунтя, яке було підготовлено людьми, які були перед цим. І ми розуміємо, що ми зараз пожинаємо ці плоди. Відповідальність. Знаєте, всі політичні сили скористалися кольором хаки, скористалися військовими, так, взяли їх до себе в партії. І це ошукали повністю людей. Люди, населення все ж таки повірили, що може пройти перезавантаження влади. Але коли заходиш в парламент, депутати народні сидять від партії регіонів, від комуністів, вони по всіх часів сидять. 80 років йому сидить, не можна як бородавку виковирити з того крісла. Треба, щоб люди сьогодні, за статистикою, люди не хочуть голосувати 67%. А я звертаюся до людей від політичної нової сили «Наш край», щоб люди пішли голосувати і щоб їх голоси не вкрали. Оце головне. Чим користуються чиновники та політики? Вони користуються, люди не пішли на вибори. 17, 20, 30% явка, 70% значить вкрадуть. Кожна ваша
поставлена галочка на бюлетені, це свідчить про те, що це реально їм куля в лоба. Отак будемо говорити. Далі. На сьогоднішній день люди повинні дивитися, за кого вони голосують. Щоб вони обирали віч-навіч людину. Людина прийшла спілкуватися, дивиться в очі, дала слово, значить повинна працювати. Якщо не працює, прийшли до нього в приймальню, до Шахова в приймальню. Можуть прийти в будь-який момент. Я працюю постійно, мій телефон знають по Луганщині, багато в країні знають мій особистий телефон. 050-422-44-44, звертайтеся, безкоштовна юридична допомога, безкоштовна допомога перерахування пенсії. І дивляться і на Луганщині, це добре. Останнє запитання у нашій зустрічі – це схід і захід. Знаєте, Луганщина для нас дуже близька, ми дуже часто теж там буваємо і нас навіть там дивляться. От наскільки важливо налагодити оці контакти для того, щоб ми разом перемагали в цій війні? Тому що розуміємо, що на всіх рівнях ми її маємо. Ви правильно сказали, що і у вас є родичі на Луганщині, і в мене на Львівщині, і люди, які навіть сьогодні між собою спілкуються. Ми можемо з вами говорити на русском язикі, ви можете говорити на українському язикі. Нет проблем. Я українського язика не знала ще 3 роки тому. Да? Ну, коли ко мені приходить мій ребенок і спілкується зі мною українською мовою, мені стало соромно, я вивчив свою рідну мову. Хоча в школі ще 40 років тому я її не вивчав. Ви знаєте, в одному фільмі сказали так, що українську мову ми зараз взяли просто навіть як зброю. Це реально зброя. І коли ми сьогодні спілкуємося на тих територіях, я кажу, немає різниці, якою мовою ми говоримо. Політики нас зіштовхують лобами людей для того, щоб потім затьмарити нам очі і попасти туди в парламент або попасти в чиновничі кабінети, знову протирати своєю п'ятою точкою, протирати крісла і грабувати населення. Тому треба пильно сьогодні стежити. Через 1,5 роки ще немає ніяких виборів. Будуть вибори. Я звертаюся сьогодні до Львівщини, звертаюся до всієї країни, на сьогодні дивляться. Люди повинні віддати шану самому собі, своїй сім'ї і прийти проголосувати не за політиків, а за майбутнє нашої країни. І, пане Сергію, бути насамперед відповідальним і за свій вибір, зрештою, так, і за тих, кого вибираємо. Так. Я дякую вам за участь у нашому ефірі, дякую глядачам, що цей час провели разом з нами. На все добре, побачимося.